Добрий вечір. Тема дня у прямому ефірі. Шахраї украли з банківської картки гроші, які для хворої жінки зібрали на лікування. Після телефонної розмови із людиною, яка представилася працівником банку, рівнянка втратила 184 тисячі 500 гривень. Чи можна відстежити рух коштів та повернути їх? Хто контролює банківські операції? Чи може кіберполіція впливати на ситуацію та знайти аферистів? Про це сьогодні говоримо із експертом із фінансових ринків Василем Шевчуком. Доброго вечора, пане Василю. І перш за все пропонуємо телеглядачам переглянути сюжет, аби детальніше знати про нюанси справи. Це 29-річна Аліна Пардус. В кінці 2017 року у рівнянки виявили рак носоглотки четвертої стадії. Тоді вона пройшла лікування за гроші, які, за її словами, назбирала власними силами. Каже, все було добре, однак в лютому цього року виявили метастази в легенях. Мені переписали лікування, імунотерапію, це якби нова відка в онкології. Переписали для початку 4 сеанси, кожен з яких коштує по 140 тисяч. Один сеанс я вже пройшла. Наступний сеанс лікування призначений на 16 квітня. На нього жінка збирала гроші за допомогою благодійників. Минулого вівторка всі заощадження з банківської карти, 184,5 тисячі гривень, зникли. Після дзвінка з невідомого номера та інформації про заблоковану картку. Надійшов дзвінок з телефону, схожого на банківський. Представились працівниками банку. Ну, у мене не виникло сумнівів, що це банк. Потім запитали, чи я очікую платіж на цю суму, що мені мала дітей. Я сказала, що так, очікую. Жіночка ця сказала, що цей платіж був надісланий від юридичної фірми, а це заборонено правилами банку, і за це може бути штраф. І відповідно, що мої карти всі заблоковані. Я, звичайно, злякалася, що не зможу зняти гроші. Паролів я їм не називала. Вхід в інтернет-банкінг вони мені змінили, поставили новий пароль. Ні пін-кода, ні CV-кода я не називала, тому що, ну, якби знала, що це перші признаки шахраїв. Вони знали, які в мене є карти, скільки в мене на рахунку. В кошику був створений платіж в інтернет-банкінгу. Вони сказали, що для того, щоб розблокувати карту, потрібно її обнулити, бо стоїть там певний ліміт. Ще декілька разів перепитали, на що це надходили кошти, я сказала, що на лікування. І потім перевели ці кошти на іншу карту. Вони сказали, що це карта директора Дніпровського відділення банку. Ця розмова відбувалася майже 2 години безперервно, згадує рівнянка. Після чого вона лише згодом зателефонувала на гарячу лінію банку та зрозуміла, що її ошукали. Що за таке? Чому так довго мені гроші не повертаються? На що в банку сказали, що які гроші, яка карта? Почали мене питати. Я просто відмовлялась вірити. Як це? Так, кажу, тож дзвонили з банківського номера. Вони кажуть, Аліна Валеріївна, це шахраї. У мене просто паніка, жах. Після цього Аліна Пардус звернулася до поліції. За фактом шахрайства там розпочали досудове розслідування. У поточному році, станом на сьогоднішній день, до поліції Рівненщини надійшло 371 повідомлення, і тобто за цим фактом розпочаті досудові розслідування за фактами шахрайства. У порівнянні з минулим роком, за аналогічний період часу, таких повідомлень надійшло 271. За словами Марії Юстицької, у цьому році правоохоронці скерували до суду 136 кримінальних проваджень за фактом шахрайства. Роман Свирида, Олексій Бухало, Микола Штемпель, Людмила Ястремська. Тема дня. ЮА Рівне. Отож, пане Василю, що вам відомо конкретно про даний випадок? І на вашу думку, як саме це могло відбутися? На мою думку, що аферисти завжди вибирають, в більшості випадків вибирають людей, які продають або свої товари, або зацікавлені там в продажі певних речей. Звідти вони отримують інформацію про поточні рахунки, на які можна спрямувати кошти від продажу, і вже маніпулюючи даними, отримуючи частину даних від самої жертви, скажімо так, вже надаючи повторно від іншої особи, вже виманюють інші дані з метою ошукати дану людину. Як сказала потерпіла, вона сама
взяла трубку і частину даних за сприянням шахраями змінили пароль, і відповідно з її рахунку кошти зникли. На вашу думку, що саме вона зробила неправильно? Вона каже, що номер був подібний до номера банківської установи. Вона могла не знати, чи є такі номери, скажімо, банку. Першочергово банківська установа, якщо платіж банку, якщо банк не може провести платіж, він його в будь-якому випадку не проведе, а повернуться кошти назад. Якщо є така потенційна можливість, що кошти хочуть викрасти, банк не буде інформувати клієнта, він самостійно заблокує рахунок і забезпечить будь-які дії для того, щоб з рахунка кошти не були списані безпідставно. І тому шахраї намагаються через клієнтів, шляхом певних маніпуляцій, знаючи певні банківські процедури, отримати доступ до даного рахунку. Тому, отримуючи будь-який дзвінок, і коли є застереження, коли переживаєш за свої кошти, варто подякувати, розвернути, покласти трубку і, взявши карточку на телефонний номер, який написаний на звороті, набрати кол-центр і перевірити дану інформацію. Тому що тільки кол-центр, відповідно, той телефонний номер, який є вже відповідно банківський, там можуть надати відповідну необхідну інформацію і консультацію. На вашу думку, чи можуть бути до даного випадку причетні банківські працівники? На мою думку, оскільки пані Аліна говорить, що вона не повідомляла ніяких жодних даних із своєї картки, ні пін-код, ні от власне ці цифри, які ні сам номер карточки. Тобто, все ж таки, ті, хто телефонував, уже багато про неї знали. Оплату списання коштів з поточного рахунку, наскільки сказала потерпіла, було здійснено за допомогою інтернет-банкінгу. Тобто шахраї намагалися і отримали доступ до інтернет-банкінгу потерпілої. І вже відповідно від того вже списали ті кошти. Перевели на інший поточний рахунок. Тобто, на вашу думку, не можуть бути причетні працівники банку? Якби банківські працівники були причетні, вони самостійно без участі потерпілої змогли б здійснити дану аферу. Зрозуміло. До відома телеглядачів на сайті Міністерства фінансів йдеться, що найбільшою популярністю серед шахраїв користується соціальна інженерія, коли власники карток самі повідомляють злочинцям секретні дані. Щоб випитати таку інформацію, у 94% випадків шахраї представляються співробітниками банку і розповідають про технічні збої, блокування картки тощо. За даними Асоціації ЕМА, у 2018 році кіберзлочинці викрали з рахунків українців 245,81 мільйон гривень. Які методи шахрайства, пане Василю, найбільш поширені? Що ви про це знаєте? Бо цифри, про які йдеться, які оприлюднені на сайті Міністерства фінансів, насправді вражають. Засоби масової інформації за останні роки спостерігається така динаміка, що шахраї використовують два напрямки. Це в більшості соціально малозабезпечені сім'ї, де повідомляють в телефонному режимі, що вашого члена сім'ї чи збили, чи побили, чи він збив людину, потрібні гроші, приїжджає людина, або за допомогою карток, тобто списують з карточок гроші, отримують доступ до інтернет-банкінгу, отримують доступ до даних самої картки, всі способи, які дають можливість списати кошти з рахунку. Також є певні схеми маніпулювання людиною, коли людина там зацікавлена в продажу чи певної речі, здійснює добровільно свого карткового рахунку переказ на ім'я іншої людини, просто підготовку шахрая. Зрозуміло. Якщо повернутися до випадку, який, власне, став інформаційним приводом, на вашу думку, чи є шанси, що кошти можна буде повернути? В будь-якому випадку аферисти залишили слід. Тобто вони відправили кошти з одного карткового рахунку на інший картковий рахунок. І після відправки на інший картковий рахунок вони повинні його були зняти через банкомат або оплатити в магазині, в супермаркеті, будь-де. І відповідно одержувач коштів – це є потенційний злочинець, особа, на яку відкрито картковий рахунок. Ми зараз продовжимо розмову. У нас на телефонному зв'язку є речник відділу комунікації ГУН в області Антон Крук. Доброго вечора, пане Антоне. Доброго вечора. Перш за все, скажіть, будь ласка, що на сьогоднішній день відомо, власне, про потерпілу Аліну і чи вдалося працівникам поліції хоча б якимось чином знайти слід шахраїв?
Ну, на сьогоднішній день в нас відкрито за цим фактом кримінальне провадження, за фактом шахрайства. Це стаття 190, частина 2. Встановлюються обставини, власне, звідки надійшов дзвінок. Поки що, ну, якихось конкретних результатів ми повідомити не можемо. Проводяться певні заходи, в тому числі негласні. Що відомо, ми вже про це писали і розповідали, яким чином це відбулося. І, зокрема, на цьому прикладі ми не раз наголошуємо, завжди, коли є подібні випадки, ніколи не потрібно називати будь-яких даних, чи прізвище, ім'я по батькові, чи реквізити карточки. Завжди краще зробити паузу, передзвонити в банк, наприклад, перепитати, чи подивитися на звороті на карточці є номер телефону кол-центру, набрати за цим номером, перепитати. Ну, тобто, впевнитись в тому, що дійсно там на карточці заблоковані кошти. І в першу чергу звернутися до установи, де видана карточка, або на 102 на лінію. Зрозуміло. Антоне, скажіть, будь ласка, чи все правильно зробила рівнянка? Як оперативно вона звернулася до працівників поліції? Ну, звичайно, що правильно. В таких випадках потрібно звертатись обов'язково, адже ми в першу чергу звіряємо по базам даних ті номери, з яких здійснювалися дзвінки. Ми також співпрацюємо з банківськими установами. Власне, якщо буде встановлено, що дзвінок був здійснений з конкретного міста чи області, то сама справа, кримінальне провадження буде передане за належністю. Тобто, наприклад, якщо це в нас Дніпропетровськ, значить в Дніпропетровську поліцію. Так само служби безпеки банків займаються, ці номери вони перевіряють і проводять теж свої заходи, щоб покращити рівень безпеки і захищеності для клієнтів. Щодо, можливо, цікавить статистика загалом по таким справам, бо тому що шахрайство – це злочин, який має свою специфіку і складність у розкритті. Чому? Тому що зазвичай, наприклад, якщо це стосується телефонних шахраїв, ці дзвінки здійснюються скажімо, одноразових номерів або з місць позбавлення, наприклад, волі. Тобто дуже тяжко встановити особу, яка здійснювала дзвінок і, відповідно, шахрайським способом здобувала інформацію, яка дозволила їй заволодіти коштами. Тобто є шанси хоча б якісь виявити шахраї? Тому що, наприклад, з кримінальних проваджень, які у нас були зареєстровані за минулі роки, зокрема, можу сказати, що зареєстровано в поточному році 371 кримінальне провадження. І ми бачимо за аналогічний період, що це зростання на певний відсоток, десь на відсотків 20 таких злочинів. Але, зокрема, в той же час можемо сказати, що і розкриття даних злочинів зросло. От, власне, який відсоток розкриття таких злочинів? Протягом 2018 року зареєстровано 813 кримінальних проваджень за фактами шахрайства. Про підозру оголошено по 304 кримінальним правопорушенням. І відповідно незначний відсоток покращення розкриття, це десь на рівні 10%. І до суду по всім кримінальним провадженням за минулі роки і в цьому поточному році до суду скеровано 136 кримінальних проваджень. Це тобто, в області? Це означає, що по 136 фактам встановлені особи, їм оголошені підозри і матеріали направлені до суду, щоб суд прийняв рішення. Антоне, в нас з паном Василем виникло запитання, чи у цих випадках, чи були випадки, коли поверталися кошти потерпілим громадянам? Не готовий точно сказати,
Але при є, ну скажімо, є звичайна стандартна практика, так, коли є підозрювана особа, яка вчинила злочин. Якщо завдані матеріальні збитки, то відповідно суд приймає рішення, яким чином ці збитки будуть компенсовуватися. І та особа, яка визнана винною, вона повинна відшкодовувати встановленому законом порядку ці збитки. Тобто не можете назвати нам ні конкретних випадків, ні кількості, взагалі нічого, що я не можу насправді сказати конкретно по шахрайствам, але от наприклад, 136 кримінальних проваджень, які скеровані до суду, і є особи встановлені, яким оголошені підозри, суд буде приймати рішення по ним. Тобто вже не ми довели справу до кінця, ми встановили осіб, зібрали докази, передали до суду, а суд буде цим особам призначати мір, ну скажімо, ті вимоги, які вони повинні виконати. Тобто відшкодувати, наприклад, збитки потерпілій стороні у встановленому законом порядку. І буквально останнє, пане Антоне, оскільки ви сказали, що кількість шахрайських випадків значно зросла, ваші побажання чи, можливо, застереження громадянам області? Ну, в разі подібних дзвінків перервати розмову, необхідно перервати насамперед розмову, не телефонувати за номером, вказаним у СМС, там, про заблокування карти, з'ясовувати все у оператора. Потрібно, в першу чергу, з'ясовувати оператора кол-центру за номерами, які вказані на звороті картки. Можна також звернутися безпосередньо у відділення, де відкритий рахунок, зробити запит там через систему інтернет-банкінгу, чи зателефонувати в крайньому випадку на 102, але в жодному разі не потрібно, от коли шахраї ж б'ють на що? На такий момент несподіванки, на паніку. Тобто не потрібно ніколи панікувати, не робити поспішних, необдуманих вчинків. Зрозуміло. Я вам дякую телеглядачам. Нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку був керівник відділу комунікації ГУНП в області Антон Крук. Пане Василю, ми продовжуємо розмову. От пан Антон говорить, що збільшилася кількість шахрайських, от власне, цих випадків самих і звернень, відповідно, громадян до поліції. Однак ми маємо ще й таку статистику, що значна частина із цих навіть випадків залишається нерозкритою. Тобто складність в нас в чому полягає? Наскільки ми знаємо, що в останній період телефонують шахраї з місць позбавлення волі. Відповідно, їх знайти важкувато. Але хтось їм дає таку можливість? Не може ж людина, просто яка відбуває покарання, отак ні з того, ні з цього, вийти на зв'язок, при тому всьому, що має номер дуже схожий із номером банку. Не обов'язково мати номер схожий з номером банку. Достатньо мати звичайний номер мобільного телефону і відправляти смс кандидату на потерпілого, і вже з ним вести розмову. Основна задача шахрая – зробити ефект несподіванки, зробити так, щоб людина запанікувала, і вже в цій паніці пропонувати вирішення даного питання. Коли людина в паніці, не знає, що робити, вона сприймає пропозицію банківського, ніби банківського працівника в допомозі. Зрозуміло. Зараз дуже популярні розрахунки банківською карткою через інтернет. Люди купують щось в інтернеті, люди продають. Чи, на вашу думку, є тут ризики, от, власне, також втратити свої кошти? Особиста порада. Зробіть окрему картку для розрахунків в інтернеті. Буде набагато легше. А от в чому, власне, полягає от така небезпека і можливість, насправді, доступу до шахраїв? Що може бути? Шахраї виманюють дані. Вхід до інтернет-банкінгу, виманюють дані по картковому рахунку і, маючи логін-пароль, вони можуть здійснювати будь-які дії, в тому числі отримання кредиту на кредитну картку і зняття того кредитного ліміту повністю всієї суми з поточного рахунку, відправка на інший поточний рахунок. Тобто ми своїми руками надаємо шахраям можливість нас шукати. Тому потрібно холодний розум, ясність в голові і розуміння, що тебе мають надурити. Скажіть, будь ласка,
Банки страхують свої рахунки? Є такі випадки чи немає? Страхування рахунків немає. Є страхування депозитів, фонд гарантування вкладів. Це коли у випадку ліквідації або банкрутства банків, фонд гарантування вкладів повертає певну суму коштів пострадалій особі. Але самих рахунків немає такої гарантування від шахрайських дій. Зрозуміло. Ви сказали, що навіть у вашому особистому житті, оскільки ви колишній банківський працівник, також були спроби, коли вас хотіли розвести на гроші. Скажіть, будь ласка, як тоді саме відбувалося і що вас насторожило, коли вам зателефонували? Мені зателефонували, продавав певну річ через одне джерело в інтернеті по продажу БУ речей. І отримували, цікавилися. Хотіли придбати автомобіль, і єдине, що їх цікавило, вони хотіли оплатити за автомобіль на картковий рахунок. Звичайно, в мене вже була підозра, тому що ніякий власник, потенційний власник, без огляду автомобіля, не буде готовий заплатити суму. І через певний час телефонували і повідомляли, що мені прийшла велика сума коштів, і от хотіли б зі мною поспілкуватися, підтвердити номер рахунку, дата випуску карти. Я вже був до цього готовий, я розумів, що зі мною спілкуються шахраї, я відносився до них як до шахраїв. Я їм продиктував номер карточки, збільшений на декілька цифр, цифри брав з голови, і відповідно шахраї почали панікувати. Тобто, що вас врятувало і що вас насторожило в першу чергу? Коли людина от повинна запідозрити, що щось не гаразд із тим дзвінком, із тим додзвонювачем, і що її насправді можуть розвести на гроші? Перше, на що рекомендую звернути увагу, смс від банка не може прийти з рекомендацією передзвонити на номер мобільного телефону, на інший. Банк буде сам дзвонити і свого стаціонарного номера, і не буде розпитувати ніякої інформації. Ні по номеру карточки, ні по CV-коду, ні по даті випуску. Тоді вже ви бачите, що ви спілкуєтесь безпосередньо з шахраєм. І в будь-якому випадку, якщо до вас банк дзвонить, вам потрібно подякувати і набрати на номер телефону, який знаходиться на зворотній стороні банку, і вияснити до кінця цю ситуацію. Оскільки той номер є єдиним номером правильним для набору банку. Коли людину ошукали, вона в першу чергу, звичайно, звертається до працівників банку, до банківської установи, де вона відкрила рахунок, де в неї зберігаються кошти. Банк може відстежити рух цих коштів? Якщо в межах банку, так. Тобто банківські платежі, може бути відправка платежу на інший банк. Тоді банк не може відслідкувати отримувача. Він знає певні його реквізити, але не більше. Якщо в межах банку, відповідно, є персоніфікація, визначення особи, власника картки, тримателя картки, і вже можна отримати інформацію, хто отримав кошти на свій поточний рахунок. А от якщо, знову ж таки, повернемося до випадку, який стався в Рівному, якщо шахраї отримали кошти із картки, ми бачимо дуже великі гроші, вони обов'язково повинні відкривати інший рахунок, чи вони відразу можуть зняти ці кошти? Вони можуть зняти з банкомату. Тобто є ймовірність того, що ці кошти не знайдуть? Наскільки зрозумів з пояснення самої потерпілої, її тримали на лінії біля 2 годин. Так. На мою думку, особисто це тягнули час для того, щоб зняти необхідну суму коштів. Тобто людям, якщо до них телефонують, в жодному разі не можна так довго перебувати на телефонному зв'язку. Вони повинні вже замислитися над тим, що щось відбувається не зовсім нормальне. Якщо залякують, варто подякувати і передзвонити на інший номер. Залякування в чому ви маєте? Залякування, на увазі, що не проходить платіж, що з вашої карти хочуть зняти кошти несанкціоновано, нам потрібно заблокувати, ми хочемо перевірити. Тобто тоді варто подякувати і дзвонити на той номер. В нас дуже швидко збігає час. Я хочу ще сказати телеглядачам, у нас є рекомендації від Національного банку України. Я попрошу нам їх показати. От, і щоб ви знали, найчастіше, аби уникнути шахрайських різних маніпуляцій, використовуйте банкомати, які встановлені у місцях, які перебувають під охороною. Обов'язково візуально огляньте банкомат перед використанням на наявність сторонніх засобів. Не користуйтеся допомогою третіх осіб, особливо не вчиняйте ніяких дій за підказками. Закривайте клавіатуру рукою під час введення пін-коду, перераховуйте кошти після їх отримання, заберіть платіжну картку. Але якщо банкомат не видав кошти, не повернув платіжну картку, не видав чек,
або припинив роботу, обов'язково повідомляйте банк, який видав картку, і не панікуйте. Дякую вам, пане Василю, за те, що ви прийшли на цю розмову, що повідомили стільки цікавої інформації. Телеглядачам нагадаю, бережіть свої кошти, будьте пильними, уважними. Все буде добре. До побачення.